Вітаю в ефірі новини на Суспільному. В студії для вас працює Анастасія Лоза, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. У водоймах Чернігова масово гине риба. Що сталося та якими можуть бути наслідки? Має пів кабіни, Су-34 та медаль від прикордонників. Що відомо про пенсіонера, який з власної рушниці намагався поцілити в літак Красноярцева? Одні ходять на службу до храму, інші моляться на дворі. Як триває перехід релігійної громади села Линовиця з УПЦ до ПЦУ? У річці Стрижень і заплавних озерах Чернігова масово гине риба. Востаннє таке було 10 років тому, розповідає еколог Юрій Карпенко. Причин може бути кілька. Низький рівень кисню у воді та злив брудної води і речовин з труб, які впадають у річку. Державна екологічна інспекція у Чернігівській області взяла аналізи води, щоб з'ясувати, що стало причиною загибелі риби. Докладніше про це з'ясовувала Дар'я Янушкевич. Скільки років такого не було досі. Чернігівець Андрій Майстренко під сакою виловлює рибу на дамбі Стрижню. Каже, збирається її готувати і їсти. Що стало причиною її гибелі, не знають. Вона просто побита, походу, і все. Електроудочка. Скоріше всього, ну як вона побита, якщо я вже неділю з цього озера їм. Слив какой-то. Ну, мене фабрика чи що. Без поняття, що тут є рядом. А що робити? На таранку вона піде. Хіба що на таранку вона піде, карасики. Пропаде риба. Бачите, скільки її пропало. Еколог Юрій Карпенко їсти рибу, виловлену у Стрижні і заплавних озерах, не рекомендує. Припускає, риба почала масово гинути через низький рівень кисню у воді. Літня температурна така межень, і водна межень – це одна з причин. Тобто це природні процеси і так далі. Що привело до зменшення концентрації кисню у воді, зрозуміло, риба, яка потрапила сюди, яка тут розвелася, вона просто потрапила в такий кризовий стан. Другою причиною є те, що в річку Стрижень, в межах міста, відкривається біля 100 різних труб різного об'єму. Зрозуміло, ті речовини, які з них виливаються, вони могли потрапити в Стрижень і, зрозуміло, зробити свою справу, погіршити якість води. Державна екологічна інспекція в Чернігівській області відібрала воду на аналіз, щоб з'ясувати, що стало причиною мору риби. Критичний рівень вмісту кисню, менше 1 міліграма кисню на дециметр кубічний, що в рази менше нормативу. Ну, в зв'язку з тим, що такий температурний режим був тривалий час, то дійсно це і могло призвести до того, що неочищена вода, яка знаходиться у Стрижні, яка забруднюється в тому числі і тим, що зливовипуски є в Стрижні, всі це знають і від приватного сектора, і від зливової каналізації, і на фоні такого температурного режиму, дійсно, це призводить до зменшення рівня кисню у воді. Зараз організовують прибирання та утилізацію риби, яка загинула, сказала Катерина Сахневич. Це необхідно зробити, щоб не було вторинного забруднення води мертвою рибою. Вона спускається на дно і починається процес гниття, руйнації і створення біологічних токсинів, які можуть впливати навіть на живу рибу. Треба збільшити течію річки Стрижень. Можна це зробити, знизивши рівень дамби води на рівні дамби в районі Ялівщини. Також потрібно зайнятися швидко і в межах до зими розчищенням руслової частини від завалених дерев. Впалі верби, впалі тополі, вони додатково зарегульовують річку Стрижень і зменшують проточність води. Дар'я Янушкевич, Микола Іванчик. Новини на Суспільному.
Отримав травми внаслідок бійки та помер від напряку головного мозку. Судмедексперти зробили розтин тіла 14-річного хлопця, якого у п'ятницю знайшли мертвим біля технічного приміщення однієї із шкіл Чернігова. Про це Суспільному повідомила заступниця керівника Чернігівської окружної прокуратури Анастасія Грець. Проводять розслідування за статтею «Умисне вбивство». Як повідомили в прес-службі міської ради, загиблий підопічний Чернігівського навчально-реабілітаційного центру №2. Наразі проводяться першочергові слідчі дії, допитуються свідки, очевидці події та проводяться відповідні судово-медичні експертизи. Під час огляду місця події, а саме щодо особи померлого, ніяких фактів того, що особа була під вживанням якихось наркотичних або алкогольних речовин, не встановлено наразі. За словами Анастасії Грець, є інформація про причетність до бійки неповнолітнього хлопця. Підозру поки що нікому не оголошували. Триває розслідування. У Чернігові псевдо замінували три торгових центри. Йдеться про Голівуд, ЦУМ та Рояль. Інформацію Суспільному підтвердили в Головному управлінні Нацполіції області. Людей вивели з приміщень правоохоронці та оточили будівлі трьох ТРЦ. На місці працювали карети швидких та пожежники. За інформацією поліції, правоохоронці перевірили всі об'єкти, жодних вибухових чи підозрілих предметів не виявили. Допомагав будувати бліндажі, ховав у підвалах свого будинку цивільних, а коли українські військові підбили у небі над Черніговом літак російського пілота Красноярцева, намагався втілити у нього з власного карабіну та забрав частину кабіни собі як трофей. Все це про 72-річного Валерія Зюська. З перших днів російського вторгнення пенсіонер вирішив бути корисним військовим і брався за будь-яку роботу, про яку просили оборонці Чернігова. За це вже після завершення активних бойових дій йому віддячили прикордонники. Нагородили медаллю за сприяння в охороні державного кордону. Подробиці розповість Андрій Тіток. Це півкабіни, самоліта того, що збитий. Валерій Зусько показує свій трофей – частину кабіни російського літака. Він забрав її з місця падіння Су-34, яким керував Олександр Красноярцев. Літак 5 березня збили українські військові. Су-34 впав на приватні будинки просто посеред житлового мікрорайону. За його падінням з рушницею в руках спостерігав Валерій Зюсько і вирішив стріляти. Випустив в бік літака 6 куль, хоча й розумів, що шкоди йому це не завдасть. Я розумію, злість мені загнати на нормальної людини, щоб у цей гад над головою летів, щоб уші не обсмалював своїм вихлопом. І я б йому що? Ховався кудись, ні. Оце ж він, падла. Я тоді казав, йому ж пов'язку на очі пов'язали, кудись вели. Я кажу, я б йому розв'язав очі на поводок, щоб його зрачки полопали, що він наробив, це гад. Діставшись місця падіння літака, пенсіонер забрав собі частину кабіни. Думав, що над гаражом підніму, і там плита, і повішу. Таким чином хотів показати іншим російським пілотам, що не варто бомбити Чернігів, бо їх спіткає така ж доля. А хлопці, погранці, тероборона багато, телефонів вже в мене є. Федорович, ні в коєму разі. Іначе відкоректують і грохнуть тобі. З першого дня російського вторгнення Валерій Федорович, як сам каже, вирішив бути корисним. Взяв до рук власний карабін, в тероборони попросив набої. Зніма з мене картуза, кидай. Рожок достає 30 патронів. Ох, каже, так я тепер герой. Та готувався до вуличних боїв у Чернігові. І карабін коло мене, я спав. Отут один ствол стояв, отут другий, там третій. Я кажу, якщо б їх було багато, може б ні. Ну, якщо б 2-3, ніяк би, ні один би не вийшов з цієї хати. Тоді ж почав допомагати теробороні та прикордонникам, які тримали тут оборону. Власним УАЗиком возив колоди для облаштування бліндажів. Дерева пиляв у цьому лісі. Пілім, трески як летять, тут де-то що-то й поміняло трохи. Поховаємось, тільки успокоїлись, знову пілім. По 2,5 метра пілили бревна.
Один з бліндажів, який допомагав будувати Валерій Федорович, за півсотні метрів від його будинку. Ваш. Це трошки спіляли, щоб заходити в скоби. А як я людей під відкритим небом, ну як, хлопці, як? В підвалі власного будинку встановив грубку. Там переховувалися від обстрілів його сусіди. Тут теж. Там на пеньках доски, матраси. За допомогою військовим під час активних бойових дій у Чернігові Валерія Федоровича вже після деблокади міста відзначили прикордонники. Даний факт не був залишений, не був поза увагою Державної прикордонної служби, в зв'язку з чим клопотало керівництво прикордонного загону щодо заохочення даного громадянина. Сталіх не пасував. Карабінаж, з якого намагався поцілити у літак, в нього нема. Його вкрали просто з двору будинку. От моєго карабіна тільки чехол залишився. Нині Валерій Федорович готується до зими. Запасається дровами та консервацією. І в разі повторного наступу він так само готовий взяти до рук зброю та допомагати українським військовим. Андрій Тіток, Микола Іванчик, новини на Суспільному. Частина жителів Линовиці ходить на службу в храм, частина молиться на дворі. Люди розділилися після зборів релігійної громади, які відбулися 1 червня. Тоді за перехід з Української православної церкви в Московський патріархат проголосували 412 жителів громади. 52 людей пізніше підписалися, що проти такого переходу. Службу в храмі, як і до зборів, проводить УПЦ. Прихильники Православної церкви України домовилися, що молитимуться на дворі, поки документально не завершать перехід. Біля храму Успіння Пресвятої Богородиці збираються люди. Він сам на замку. Прихожани стоять біля воріт. Вільно в церкву не зайти. Відколи 1 червня у Линовиці провели збори громади, щоб перейти з Української Православної Церкви в Православну Церкву України. Приводом стала війна. І те, що тут на протязі останніх 30 років був Московський патріархат, і розказували священники про повідь руського міра, що ми один народ, що ми русські всі, що треба любити Росію. За перехід проголосувало 412 людей. Андрій Павлушенко – один з них. Він працює веб-програмістом, має духовну освіту. Духовну семінарію, духовну академію. І ще вчився в аспірантурі в Москві. Да, моїм ректором був сьогоднішній патріарх Кирил Гундяєв. Ні, я не був священником. Ну, я не захотів, тому що я побачив цей дурдом російський. Мене просто це відвернуло. То, що я вже тоді бачив ці скрепи, ці наративи, як нам нав'язують оцю всю миша-братія. 52 людини зібрали підписи, що проти переходу. І ми не прославляємо, не Кирилем нікого. Ми не прославляємо. Ми приходимо, молимося Богу, і Кирила призиваємо, і Нєженського Клімента. Все, от якому ми молимося. Частина жителів селища перестала ходити до храму. Свою позицію пояснюють так. Я буду на Україну на ноги класти, але не на Росію. Наших убивають дітей, я плачу, свічку беру, копійки плачу, так чи що? І вони за ті гроші вбивають наших дітей. Настоятель Святоуспенського храму протоієрей Максим у Линовиці від травня. Йому 21 рік, родом з Черкащини. Ключі від храму у нього. Зайти всередину, розповідає, можна лише з теробороною. Коли в Линовиці скликали збори, саме проводив службу у храмі. Каже, його прихожани були з ним. Після того, як відбулись ці збори, я неодноразово чув від тих людей, котрі там голосували, і вони кажуть, що вони голосували не за ПЦУ, а проти Московської церкви. А Московської церкви чи Московського патріархату на Прилуччині, в нашому селі Линовиця та взагалі в Прилуцькому районі немає. Наша церква, Українська церква Московського патріархату, просто є у неї така оце іменно клеймо це Московського патріархату. Ми йому не раді. Давайте узнаємо, куди йдуть гроші з єпархії. Вони не йдуть у Москву, вони не йдуть Кирилу. Вони залишаються там в Нєжині, вони залишаються за Україну. Ніхто за них ніякі кулі не купляє, ніякі не бомби не купляє. Це все людський бред. Протоієрей Максим пропонує прихильникам переходу будувати свій храм. Законодавство України дозволяє створити на території там одного села декілька храмів, декілька десятків храмів, необмежену кількість. Також вони можуть створити свою релігійну громаду, а не переводити одну громаду, одну конфесію до іншої конфесії. Храм в Линовиці збудували 27 років тому. Правити в ньому мають ті, кого обрала більшість, вважає голова релігійних зборів. Кожний член
житель селища давав на будівництво церкви гроші. Давали гроші сахарний завод, давав совхоз «Цукровик», давали всі на світі гроші. Вони тільки 15, хай 50 чоловік як набереться, а вибачте, їх може й не треба, це такі, я не буду з ними спорити. А нас, вибачте, дуже багато. Хто зі строїв церкви? Вони ж усі отам приїздять, з Донбасу. Ми під церквою проводимо богослужіння, а вони 15 чоловік у церкві. Голова Леновицької об'єднаної територіальної громади каже, бачив протокол зборів про перехід до Православної церкви України і заяву за підписом тих, хто проти. Цивільний представник влади по Конституції не має права вмішуватися і не вмішується. Коли були ці збори, значить, подачі там деяких Людмила Димовна, що треба закрити церкву, бо там все розкрадуть. Розкрадуть і рознесуть. Я написав заяву на командира військової нашої територіальної оборони. Прошу забезпечити збереження майна. Я не писав закрити церкву. Від червня віряни Православної церкви України на богослужіння у Леновиці збираються біля церкви. Запрошують священника з прилуг. В той же час священник Української Православної церкви з прихожанами користуються храмом. Прийняте було рішення не править у церкві ні одній патріархату, ні іншому. Через те ми не порушуємо закону і в церкву на даний момент не заходимо. Розумієте? Ні, ви мене ми не хочемо порушувати закон і те, що ми протоколом прийняли, не заходити на даний момент. Моменту церкву до повної перереєстрації і отримання документів. Прихильники Православної церкви України кажуть, щойно отримають повний пакет документів про зміну конфесійної приналежності, повторно проведуть збори громади, визначать відповідальних осіб та перейдуть до інвентаризації майна церкви. Усі дії чинитимуть у супроводі поліції та представників влади. Представники УПЦ обіцяють церкву не віддати. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на Суспільному. Зібрали майже 82,5 тисячі гривень, граючи у футбол. У Чернігові на стадіоні «Юність» пройшов благодійний турнір. Змагалися 8 команд, серед них були як професійні гравці, так і любителі. Як все відбувалося, бачив Гордій Єрмак. Голи, емоції та благодійність. У Чернігові на стадіоні «Юність» пройшов благодійний турнір з футболу. Гроші збирали для людей, які втратили своє житло внаслідок російської агресії. Ці кошти підуть. Офіційно я відзвітуюсь перед всіма, хто підтримує. Ці кошти підуть на відбудування домівок тих людей, котрі залишились під час агресії без житла. Ми віддамо матеріали, ми закупимо матеріали і передамо батальйону «Добробат». На турнірі зібрали майже 82,5 тисячі гривень. Люди жертвували, хто скільки міг. А за першість змагались 8 команд. Працівники головного управління Нацполіції та прокуратури, офіцерський склад Академії пенітенціарної служби, Чернігівські виші політехніка та колегіум, команди тренерів «Десни» та «Юності» і команда з електронного футболу. Президент Української асоціації електронного футболу був присутній на турнірі. Це, наскільки я розумію, це всі чернігівські хлопці. В принципі, команду збирав мій представник в Чернігові. Він запропонував мені в цілому очолити команду, проте, на жаль, я не граю. Проте приїхати сюди для мене честь. Електронний футбол був популярний, починаючи з 2000-х років. Проте під час ковіду на електронний футбол як на професійну діяльність, на професійну дисципліну звернули більше уваги. Тому саме якраз таки навесні 2020 року була створена Українська асоціація електронного футболу і нас прийняли до колективних членів УАФ. І ми почали працювати у легальному полі. Переможцями благодійного турніру стала команда Академії пенітенціарної служби. Вони у фіналі перемогли Чернігівський колегіум. В команді переможців були діючі офіцери та викладачі академії, яким дозволили на вихідні покинути позиції на передовій. Команда таку новину, що буде турнір, прийняла дуже, дуже позитивно. Тому що, вважайте, півроку ми десь там приймаємо участь у відомих подіях, офіцери несуть службу на передових позиціях, і ця віддушина, це ще раз доказує те, що наша нація непереможна. І цей турнір, ми вдячні керівництву, організаторам турніра за таку можливість десь трошки відпочити, забути про ці проблеми, які у нас зараз є, у нас, в державі. Гордій Єрмак, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.
На сьогодні у мене все. Повтор випуску новин дивіться завтра вранці о 6:00. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.